Слава Україні! Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається під Верховною Радою? Під Верховною Радою зараз зібрались різні непарламентські політсили, котрі хочуть за те, щоб проголосували новий виборчий закон. Але наразі ми бачимо, що людей не дуже багато, що є мінусом. Але люди поступово стягуються, і на цих же акціях минулих було набагато менше. Зараз ще хочу додати, що поставлені спеціальні глушилки, так звані поліцейські, котрі знищують зв'язок, і щоб люди не бачили прямі трансляції, щоб не чули один одного і не змогли навіть дозвонитися. Тому раджу приходити на ці акції, підтримувати. Ми маємо вибрати нарешті такий виборчий закон, який дасть можливість нам проходити Верховну Раду, а не грошовим мішкам. Дякую. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Представтесь, будь ласка. Ігор Мазур, заступник голови Івана Унсу, офіцер Збройних сил України. Представте, що зараз відбувається, розкажіть, будь ласка. Головне, що знову зібралися різні політичні сили, і вони намагаються діалог між собою почати, бо у нас українці дуже часто люблять один одного чорнити. А тут якраз можна зібратися і прийти до спільного рішення. Це рішення означає новий виборчий закон і всі ті питання антикорупційного суду, відправити на смітник історії всю ту сьогоднішню владу, відправити, можливо, на смітник історії і тих, хто був зараз трошки в відпустці від влади, але знову хоче повернутися. Нам треба оновити владу. Я думаю, що дуже важливо, щоб у цьому законі був трошечки знижений відсоток проходження, хоча б до 3%, щоб нові політичні сили могли пройти. І дуже важливо, щоб справді були відкриті списки, щоб люди голосували за ту людину, яку вони знають, знають і вчорашній день, знають і сьогоднішній день, а не проходили ті там 20-ми, 50-ми, 120-ми, хто за гроші купляє собі місця, які йдуть просто для того, щоб наживатися. У нас вже є Рошен, у нас вже були інші там, Ахметова і інші, які просто йшли в Верховну Раду, щоб свої шкурні інтереси вирішити. Дякую, все найкраще. Бачите, зараз ми знаходимося біля Верховної Ради. Бачите, багато активістів з різних організацій, Народний рух України, громадська організація «ВО Свобода», громадянська позиція, громадян Української СРСР, які проголосували за незалежність, а підтримали на президентських виборах не того, хто боровся рух визволення, за незалежність Вячеслава, національний корпус, а проголосували за Леоніда Кравченка. Ну, дуже багато людей. Це мені нагадує 2014. Ось наші жовто-блакитники, Андрій Гіс. Боролися. Може, пару слів скажеш? Вітаю, брате. Вітаю. Скажи пару слів. Приводи ці події. І от зараз подія, бачите, ті наслідки. Подія, хочемо, щоб за що ми боремося? За що ми мітингуємо? Відкриті списки, могли за кожного проголосувати і депутата, і також його відкликати, а не були олігархи і свої депутатів проплачували. Дякую. Так що підтримуємо цей законопроект, всі люди повинні вийти і підтримувати ці всі дії. Потрібно голосувати за депутатів, які будуть працювати на нас, на людей, а не на себе або на олігархів. І не за гречку. І не за гречку. Так, я за те, щоб відмінити мажоритарку. Тому що мажоритарка – це не найкращий варіант для України. Тільки відкриті списки, пропорційна система, наскільки я зрозумів, да, має бути. Правильно, за відкритими списками. В першу чергу відкриті списки, щоб люди бачили, які, хто в партіях проходить. А то люди ідейно голосують за одних, а проходять
пройде їх візити. Те саме, як з блоку Петра Порошенка, наприклад. Пройшли, ну, начебто нормальні люди, а по факту по спискам половина оригіналів. Ну. Яценюка, ти самі Народний фронт, ти самі ж про їх пусті вийшли. Це є виборчі, ну, це є в Порошенка, є, в, ну, якби, коли була після Майдану... Вибори? Ні, після Майдану була коаліція створена, ця коаліція її підписала, і навіть Порошенко підписав все, що повинні бути вибори за відкритими списками, але він цього боїться, бо розуміє, що його депутати, що, що БПП, Народний фронт і всі остальні не пройдуть, і що ці люди вже не пройдуть нікуди, ні в якої Верховної Ради, і тому він вся не хоче цього законопроекту. Тому я просив би людей долучатись до таких спільних акцій, бо це спільна боротьба, і ми маємо все ж таки через коліно зламати цю корумповану виборчу систему. Слава Україні! Героям слава! Тотальної телевізійної реклами, як це було в 2014-му, зміни права гри. Доброго дня! Представтеся, хто ви і чому ви сюди прийшли? Закон про вибори змінити. І за виборчі, щоб були вибори за виборчими списками, За відкритими списками і за змішаною системою, і щоб у парламент пройшли нові політичні партії, треба бар'єр зменшити 2-3%. Володимир Григорій. Дякую. Виконувати те, що обіцяли. Тому що вони цієї сцени готові повертатись до Верховної Ради, приймати закони, змінювати цю систему. Ми сюди прийшли... І тільки проти... там, в адміністрації президента, ми прийшли, тому що ми, нас дістало, дістало те, що голосують за закритими списками, тобто ми не знаємо, ну, які люди мають, ну, проходять у Верховну Раду, наприклад, Петра Олексійовича Порошенка, БПП, начебто нормальна партія була тоді. Ось, а головина оригіналу, людей із старої системи прийшли. Тому ми прийшли за те, щоб депутати проголосували за те, щоб зламати цю систему стару. І люди голосували за відкритими списками. Представтесь, будь ласка. Ольга Кузько. Ментально вже давно вони я правий сектор, я сьогодні представник партії, я сьогодні представник українського. Як представник українського народу. Вона їм вигідна, тому що сьогодні, я сьогодні прийшла тут, сюди, тому що мені не подобається, що в цьому приміщенні сидить більша частина тих людей, які там чисто випадкові. І я вам скажу, що, розумієте, оці закриті списки, вони приводять до того, що ті люди називають себе народними депутатами, яких народ не обирав, але вони народні. Як таке може бути? Мажоритарщики, які всі купили свої гречками і всіма остальними грошима і так далі. Так неправильно. Має мажоритарна система бути знята, відкриті голосування, відкрите голосування тільки по відкритих списках і тільки від списків партій. От і все. Тому що ми вже знаємо, що партії фінансуються одинаково, це чітко треба контролювати, щоб ніхто там лишні гроші не закидав. Розумієте, ота вже гречка надоїла. От то, що довели до зубожіння український народ і не готові за тих 100 гривень проголосувати за кого-небудь, за ті закриті списки, а нам з вами 4 роки потім розхльобувати те, що вони наголосували. Мені я проти цього, тому я тут. Дякую. Вони проголосували за законопроєкт в першому читанні. Прийняти в першому читанні законопроєкт про антикорупційний суд. Це була Оля Кицько, громадський активіст, волонтер, справжня бандерівка. Націоналістка, патріотка. Ось так. Доброго дня. Представтесь, чому ви сюди прийшли? Я є Володимир Залізний. Я тут 12 грудня в наметному містечку жив до тих пір, поки не розігнали. Я сьогодні прийшов тому, що я підтримую всякі нормальні мирні акції, які ведуть до зміни країни в кращу сторону. І то, що роблять сьогодні люди, які при владі, це не вписується ніякі ворота. Розігнали тих людей, які тут були, побили захисників України. Це є великий позор і злочин проти захисників України. Всі, хто давав накази бити людей, які не озброєні, які лежали на землі, всі, які виконували такий, робили це без наказу,
по моєму розумінні, повинні бути розстріляні. Без ніякого нічого. Тому що це є злочин проти людей неозброєних, коли вони лежать. Навіть якщо людина злочинить, але вона лежить, її нема права бити. Тому що це зроблено великий злочин проти України, проти гідності України, і він мусить бути покараний. Однозначно. Будемо сподіватися і чекати. Слава Україні! Героям слава! Скажіть пару слів про нинішню акцію. А поки до слова я хочу запросити представника національного корпусу Дмитра Кухарчука. Пластикові вікна і нові поштові скриньки вони будуть мати. Це мажоритарка. Нас по закону. Якщо ви не здатні самі замінити пластикові вікна, то ви будете мати політиків, які їх заміняють, а ви за це голосуєте. Але дивіться, тут йдеться, ну правильно, мажоритарку прибрати, дійсно, і плюс, щоб голосували за відкритими списками. А щоб не відбулося те саме, що БПП, там Народний фронт, що по закритим спискам пройшла половина партії регіону. Ну, наприклад, у БПП. Ну це абсурд. Правильно? Я вважаю, що наше суспільство не заслужило таку реформу. Але справа в тім, що Геннадій Попов час від часу забезпечує своїми голосами. Ну не всі ж можуть бути наші. Я залишаюся цим політичним партіям, які пройшли. Громадським організаціям. Всі Україні дуже багато. Громадським організаціям. Цю систему Геннадій Попов. Ми не заслужили цю реформу. Добре, дякую. От в такій країні ми і живемо. Бачите, національний корпус. Якраз сила Петра Олексійовича обіцяла, що вона зміниться нашій країні при владі були націоналісти. Зробить відкриті списки. Націоналісти дійсно наведуть порядок. Це були перші обіцянки, які вони говорили про те, як вони вибрали. Нам партії всякі незрозумілі. І тут можна сказати, що люди, можливо, побилися з вибору, коли голосували за них. Але вони мали певні очікування і певні сподівання. Ну так як БПП, Народний фронт. Все починалося у 2014 році. Ми тоді були стійкими, тоді йшли вперед. І нас я вважаю, була що націоналісти мають. На жаль, на сьогоднішній день ми будемо продовжувати жити у системі дрібних князів. Там, де на кожному окрузі є свій дрібний князьок, який вирішує всі питання, проти якого люди бояться піднятися. Але я сподіваюся, що ми сьогодні, ми всі єдині. Можливо, у нас в певних якихось моментах є різний світогляд. Але тим не менш, ми хочемо жити в хорошій, здоровій, сильній країні. І ми будемо в ній жити. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Дмитру. І тут зараз візьму одну хвилину слова, тому що от Дмитро, він приїхав до нас з Черкас, так? Там спроби цих молодих людей вибитись чи в політику, чи в великий бізнес. І залишається завжди вибір, або працювати на них, або пробувати їхати. Їхати з країни, їхати з міста. Саме тому ми сьогодні тут збираємося. І хоча здається, що це зовсім розірвані речі, але насправді оця олігархічна система, така, знаєте, зацементована стеля, в яку вдаряються найкращі мізки в країні, вона існує саме через те, що ця виборча система існує зараз у нас в країні. Ці злочинні виборчі правила Януковича. Вони не дають кращим молодим людям нашої країни представляти ваші інтереси в обласних радах, в міських радах і в Верховній Раді. А коли ми зможемо змінити ці правила, повірте, дуже багато людей повернеться в країну. Дуже багато з вас зможе гідно представляти інтереси свого села, селища, міста чи області тут, в Києві, чи в вашій обласній чи міській раді. Тому ми тут стоїмо за зміни, які приведуть до однозначного розвитку країни. А зараз я буду запрошувати до слова наших... Слава Україні! Героям слава! Представтесь, хто ви? Мене звати Іван Слободяник, я активіст, учасник руху нових сил. Ми сьогодні тут біля Верховної Ради з кількох причин. Перше, як ви знаєте, ми збираємо підписи
за початок процедури імпічменту, оскільки протягом року ми виходили на масові протести і фактично ми досягли кількох результатів. Перший – це те, що ми називаємо народним імпічментом сьогодні по рейтингам Порошенка, не проходить другий тур. Друга річ – це те, що ми пробували зареєструвати законопроект про імпічмент, і в рамках цієї дії ми отримали відповідь з Верховної Ради, це нещодавно відбулося, роз'яснення регламентного комітету, як можна запустити цю процедуру. Для нас принципово продовжити цей процес, оскільки в рамках імпічменту виключно можна спробувати, щоб почалося розслідування тієї інформації, які є в засобах масової інформації, щодо злочинів, які починалися ще з панамських офшорів, які ми чули, пов'язані з Монтарєвою, Роттердам Плюс, Рібками Онищенка і багато-багато чого. Тому що жоден інший орган не може розслідувати, окрім Верховної Ради. Тому ми сьогодні вимагаємо від депутатів, щоб вони приєдналися до цієї ініціативи, щоб вони визначалися, чи вони з народом дійсно, чи вони фейкові опозиціонери. Сьогодні ми маємо вже 51 підпис. Друга річ, сьогодні також співпала сьогодні є акція, яку ми також поділяємо, вимоги цієї акції, це новий виборчий кодекс. Ми з цими вимогами виходили за зміну політичної системи. Протягом останнього тижня наші активісти в регіонах виходили, і ми зараз приєднуємося до всеукраїнської акції і будемо далі вимагати зміни виборчої системи. Дякую. Що найкраще? Щоб вони мали можливість мати своїх представників. А наші депутати за програму там. Це теж є абсолютно нормальна і правильна норма, тому що потім загалом нас вирують опозиція має бути в тому, щоб усі партії демократичної опозиції сьогодні об'єдналися в єдину платформу. Друзі, вітаю! Бачите, Роман Шухевич іде. Ми вже не молоденькі, на жаль.